Це короткий фрагмент відео із змагань. Юрій Гаркавенко каже, що його модель і стара, але показала хороший результат. По ходовим іспитам було дуже добре. Це, мабуть, що я перший раз так на 96 балів зі 100 відплавав. Ну, я так рахую, що модель ще можна її робити. Через рік я її зроблю заново. Все розберу, перекрашу, переберу і дам ще одне дихання. Ці моделі вже 10 років, розповідає Юрій Гаркавенко. Але є параметри не сильно поступаються новішим. В цій моделі довжина майже 1.5 метра, стоїть 3 двигуна. Судно моделювання – це дуже важка і кубітка праця, ділиться Юрій Гаркавенко. Це дуже важко. Там, от, наприклад, тут стоїть вітрильник, там, наприклад, більше 2000 блоків. Це 2000 блоків, це виточити, висверлити, встановити, ну, тільки блоків. Я вже не кажу, скільки там зав'язано вузлів і зроблено деталі. Чемпіонат відбувався два етапи, каже суддя міжнародної категорії Сергій Коростєлов. Стендова оцінка максимальна 100 балів. Стендова оцінка – це максимум 100 балів. Далі, після стендової оцінки, відбувається ходова оцінка. Всім учасникам дається 3 спроби. І на основі стендової оцінки і 2 кращих ходових визначається загальний бал, який визначає переможця. Учень Юрія Гаркавенка Валерій Прихоженко зараз навчається у 10 класі. Хлопець хоче пов'язати свою майбутню професію з інженерною справою. Я хочу стати інженером. Ну, я ще не обрав іменно спеціальність, проте я буду, мабуть, поступати в якийсь технічний коледж. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини ЮА Поділля.